Василь Стус народився на Вінниччині, але більшість його життя пов'язана з Донеччиною. У 1938 році сім'я, рятуючись від розкоркулення, перебралася до Донецька. Василь з 6 років пішов до школи, а у 16 вже вступив на історико-філологічний факультет Донецького педагогічного інституту. У 1959 році 3 місяці викладав українську мову та літературу в Таужнянській школі Кіровоградської області, а потім 2 роки служив у війську на Уралі. Після служби Стус працював літературним редактором газети «Соціалістичний Донбас». У 63-му році вступив до аспірантури Інституту літератури імені Тараса Шевченка Академії наук УРСР. Почав писати вірші. Працюючи у Державному історичному архіві, познайомився з останнім командиром УПА Василем Куком, якому після арешту дозволили там працювати. Тоді ж і розпочалася його дисидентська діяльність. 4 вересня 1965 року на прем'єрному перегляді фільму Параджанова «Тіні забутих предків» у кінотеатрі «Україна» у Києві Василь взяв участь в акції протесту проти арештів шістидесятників. На тінях забутих предків першим промову почав Іван Дзюба. І коли побачили, що якби Дзюбу ось-ось змусять зупинитися, в залі підхопилися на ноги Чорновіл, хто проти репресії встаньте, Василь Стус, сьогодні репресують українців, завтра це будуть прибалти, євреї чи хтось інший, ми всі маємо бути єдині. За цей виступ вже 20 вересня був виключений з аспірантури, а потім звільнений з роботи з Державного історичного архіву. Працював на будівництві кочегаром, інженером у конструкторському бюро. Це були роки інтенсивної творчої праці. Поезія, переклади, критика, спроби писати прозу. Але Стус щодо мови, щодо розвитку мови, не стільки сильний неологією, як ще сильніший симфонією. Тобто він вміє поєднувати непоєднуване зовні. І це якраз особливість специфічного, поетичного мислення. Коли у нього оці асоціації зовні такого віддаленого стають близькими. У 65-му році одружився, а вже за рік народився син Дмитро. Того ж року спробував видати свою першу книжку «Круговерть». Але видавців не задовольняли ідейно-художні критерії автора, його громадянська позиція. Наступна збірка «Зимові дерева» також осіла у видавництві, хоча мала позитивні редакційні рецензії поета Івана Драща і критика Євгена Адельгейма. У 1970-му книга вийшла у Бельгії, після чого радянська система остаточно записала Василя до своїх ворогів. У цей час Стус активно протестував проти реставрації культу особи, проти політики денаціоналізації, обмежень свободи слова. Відомі його відкриті листи до президії спілки письменників, ЦК КПУ і КДБ, до Верховної Ради України, де він пристрасно доводить згубність політики обмеження свободи слова, кричущих порушень прав людини. Усі ці листи стали пізніше матеріалами звинувачення у його кримінальній справі. У 71-му році українські дисиденти вперше вирішили створити легальну правозахисну організацію на кшталт ініціативної групи, що діяла у Москві. Підштовхнув їх до цього кроку арешт в Одесі дружини відомого мовознавця Святослава Караванського Ніни Строкатої. Стус вступив до комітету захисту Ніни Строкатої. Для тоталітарної системи цього було вже досить, аби почати кримінальне провадження. Під час масових арештів дисидентів у січні 72-го року його теж заарештовують і звинувачують у проведенні антирадянської агітації і пропаганди. Йому інкримінують 14 віршів та 10 правозахисних літературознавчих статей. Серед них есе про творчість Павла Тичини «Феномен доби». 7 вересня 72-го року він засуджений Київським обласним судом до 5 років таборів суворого режиму і 3 років заслання. Судові процеси 1972-73 років на Україні – це суди над людською думкою, над самим процесом мислення, суди над гуманізмом, над проявами синівської любові до свого народу. Писав Стус у своєму публіцистичному листі «Я обвинувачую».
Цей лист КДБ запам'ятав, поклав до архіву, аби потім використати його у судових процесах. У лютому 76-го року Стус прибув етапом до табору в селі Озерному в Мордовії. Там зустрів нових співкамерників. Зі спогадів співкамерника Стуса – Михайла Хейфеца. З першого погляду Василь вразив мене своєю виснаженістю. Обличчя різке, ніби ножем з дерева різьблене. Але водночас він був гордий і гонористий, як китайський імператор. Говорив з начальством і ментівнею тоном переможця. З Мордовії Василя етапували на заслання до Магаданської області. Працював у золотодобувній штольні. Там з ним стався нещасний випадок – перелом ступнів, після чого він потрапив на 2 місяці до лікарні. Пропало багато його книг і рукописів. Влада свідомо створювала йому нестерпні умови, особливо коли в правозахисних колах почались розмови про подання його творчості на міжнародні премії. У 1978 році Василь Стус був прийнятий до міжнародного пен-клубу. У серпні 79-го повернувся до Києва, працював формувальником у ливарному цеху на конвеєрі взуттєвого об'єднання «Спорт». Справді, не у видавництві ж працювати репресованому літераторові і мовознавцю. Василь виступав на захист репресованих членів української гельсінської групи з таборового зошита Стуса. У Києві я довідався, що людей, близьких до гельсінської групи, репресують найбрутальнішим чином. Так, принаймні, судили Овсієнка, Горбаля, Литвина. Перегодом розправилися з Чорноволом і Розумним. Такого Києва я не хотів, бачачи, що група фактично лишилася на призволяще, я вступив до неї, бо просто не міг інакше. Психологічно я розумів, що тюремна брама вже відкрилася для мене, що днями вона зачиниться за мною і зачиниться надовго. Але що я мав робити? Голови гнути я не збирався, бодай що б там не було. За мною стояла Україна, мій пригноблений народ, за честь якого я мушу обставати до загину. 14 травня 1980 року Стуса знову заарештували. Від адвоката відмовився, однак на суді його захисником був призначений державою Віктор Медведчук. Ми думали, ми знайдемо тактику захисту, документи, там якісь клопотання. Ми відчували, що адвокат – це статист. Київський обласний суд засудив Стуса до 10 років таборів особливо суворого режиму і 5 років заслання. Був визнаний особливо небезпечним рецидивістом. Термін відбував у таборі в Кучино-Чусовського району Пермської області. Фактично від початку адміністрація табору взяла курс на фізичне знищення Стуса табірними методами. На рік він був запроторений в одиночку, але і там він багато писав і творив вірші. Майже 250 віршів, написаних верлібром, і 250 перекладів мали скласти книгу, названу ним «Птах душі». Але все написане негайно конфіскувалося. Доля цих текстів досі невідома. Але Стус щодо мови, щодо розвитку мови, не стільки сильний неологією, як ще сильніший симфонією мови. Тобто він вміє поєднувати непоєднуване зовні. І це якраз особливість специфічного, поетичного мислення. Коли у нього оці асоціації зовні такого віддаленого стають близькими. У 83-му році Стусу вдалося через литовців Баліса Гая Ускаса та його дружину Ірену передати на волю текст під назвою «З таборового зошита». Після його опублікування на Заході, особливо після висунення Генріхом Бьолем творчості Стуса на здобуття Нобелівської премії, тиск на Василя посилився. 28 серпня 1985 року за вигаданим приводом Стус вкотре був кинутий до карцеру, де оголосив голодівку протесту до кінця. Загинув уночі з 3 на 4 вересня 1985 року за невідомих обставин. Дійшла, така ніби інформація. Значить, у крайній камері сидів Ромашов. Російський шовініст, в принципі. Але ув'язнені ж, ніби, так би мовити, тюрма трохи прирівнює всіх. Ось. І він каже, що серед ночі він почув, що Василь закричав: «Убілі гади!» Похований на кладовищі села Борисово.
19 листопада 1989 року перепохований разом з Олексою Тихим і Юрієм Литвином на Байковому кладовищі у Києві. У 93-му році творчість Туса відзначена державною премією Шевченка. Згодом вийшла збірка його творів у 6 томах, підготовлена редакційною колегією на чолі з Михайлиною Куцюбинською, сином поета Дмитром Стусом, невісткою Оксаною Дворко та іншими. У 97-му році Василь Стус був посмертно нагороджений орденом Ярослава Мудрого. 26 листопада 2005 року йому присвоєно звання Герой України. Як добре те, що смерті не боюсь я, і не питаю, чи тяжкий мій хрест, що вам, богове, низько не клонюся в передчутті недовідомих верств, що жив, любив і не набрався скверни, ненависті прокльону каяття. Народе мій, до тебе я ще верну, і в смерті обернуся до життя своїм стражденним і незлим обличчям. Як син, тобі доземно поклонюсь і чесно гляну в чесні твої вічі, і чесними сльозами обіллюсь.